Кілька тисяч таксистів взяли участь в акції протесту у Мадриді. Водії обурені планами уряду внести поправки до закону, які дозволять будь-кому отримати ліцензію на пасажирські та вантажні перевезення. На їхню думку, це призведе до збільшення кількості приватних таксі та погіршення сервісу. Загалом іспанці невдоволені заходами жорсткої економії, які запровадив уряд. А саме зростанням податків, зменшенням субсидій у зв'язку з безробіттям та скасуванням податкових премій держслужбовцям. Мітингувальники кажуть, реформи прем'єра Маріано Рахої зроблять злиденними понад 10 тисяч іспанських сімей. Уряд збільшив податки, вартість бензину, ціни зростають, тож дедалі менше людей користуються таксі. Іспанці стають біднішими і, аби заробити гроші, починають таксувати. Це катастрофа для професійних водіїв. Ціни на послуги не контролюють, професійної ліцензії немає. Новими заходами економії Мадрид сподівається скоротити держборг на 65 мільярдів євро. Наприкінці червня країна попросила у Євросоюзу новий транш у розмірі 100 мільярдів євро на рекапіталізацію банківської системи.